Напередодні Великодня волонтери Одеси збирають святкові кошики для військовослужбовців та малозабезпечених жителів міста. Ініціативні одесити зізнаються, що у день Святого Воскресіння хочуть подарувати любов і турботу, щоб нікого не полишала віра у мир та перемогу добра над злом. Сила того, що зараз достатньо тяжеле таке час, емоціонально всім складно, а впереді у нас свято праздник Пасхи, ми захотіли, точніше, прийняли рішення немножко скрасити ситуацію, відбуваючу в нашій країні. И подготовили такой проект, в котором мы испекли 1000 пасок. Сейчас покрасим яйца, соберем набор и развезем их нашим ребятам в ТРО, в ЗСУ и переселенцам. Классное мероприятие. Помощь ЗСУ всегда нужна. Вот. Я надеюсь, ребятам будет приятно. Вот. И мы стараемся, чтобы было для них приятно. Благодійний рух «Ukraine», який об'єднує велику кількість благодійних організацій, зібрав 1000 великодніх наборів для бійців ЗСУ та тероборони. До великоднього кошику увійшли паски, крашанки, різноманітні смаколики, а також виноградний сік. Перед відправленням на блокпости та у військові частини всі набори освятив священнослужитель. Загалом на заході панувала дружня і тепла атмосфера. Волонтери працювали і співали улюблені українські пісні. Обійми мене, та тварино, і не пускай. Великодні кошики для військовослужбовців, представників тероборони, а також переселенців збирали і підприємці Старокійного ринку. Нагадаю, що тут від початку війни працює волонтерський штаб, який збирає гуманітарні вантажі для захисників Одеси. Люди кажуть, що допомагати армії сьогодні обов'язок кожного українця. Собрали мы вот такие вот пасхальные наборчики. В нем входит самое такое, чтобы порадовать нашего защитника. Это пасочки, крашенки, конфетки. Ну, очень ребята просят пепси. Ну, как бы. Ну и антисептик. Ложим, чтобы ручки привести в порядок. Ну и, конечно, флаг Украины. Ну и переселенцам тоже приготовили. У нас очень много заготовок. Это все на, так сказать, пожертвования предпринимателей, неравнодушных нашего рынка. Они, кто принес... Ну, разные апельсиночки, мандаринки. Кто просто приносил деньгами, мы ходили и покупали, чтобы собрать вот такие вот комплекты. Підприємці, які зібрали святкові кошики, будуть розвозити їх по блокпостам і військовим частинам. Волонтери зізнаються, що допомога тим, хто її потребує, підтримує їх самих і дарує безмежну кількість позитивних емоцій. От привозив... В особые дети, детки, просто когда ты приносишь все, и родители с этими детками берут пачку памперс, довольны, говорят, ой, на месяц мы с тобой обеспечены. Просто, знаете, радости очень много внутри тебя. Потом на блокпостах вообще ребята как бы и встречают уже, и этот вот, и машина примелькалась, все. И каждый раз говорят спасибо, в ответ получают такое же спасибо, потому что мы им помогаем. Как бы кормим, чем можем, а они помогают, они охраняют нас, наш город. У нас даже, я когда собирала эти коробочки, немножко мурашки шли по коже. Если мы себе представить, как сейчас водители будут вручать им это, они знают, что это от предпринимателей Староконного рынка, которого мы обеспечиваем едой. Постарались вложить в эти коробочки и душу, и любовь, и, конечно, благодарность им очень огромную, что они защищают нашу родину. Они не спят, но мы спим спокойно, только благодаря им. Крім дорослих, подарувати свято військовослужбовцям вирішили і діти, які переїхали з території, де нині йдуть активні бойові дії. В дитячому центрі розвитку малеча дізналася про великодні традиції та писанкову символіку. Діти побачили майстер-класи зі створення традиційних писанок та дряпанок, а потім спробували самостійно прикрасити великоднє яйце. Вони не зламані. Вот, некоторые, но чем младше дети, тем легче. У нас работает психолог, арт-терапевт, мы занимаемся этим, и мы возвращаем детям улыбки, возвращаем им веру. Эти писанки, эти яйца, они будут символизировать наше стремление к миру. Солнце, голубь, цветы, рассвет. Мы очень ждем победу. Мы очень верим в наших воинов, и мы очень верим в то, что наша прекрасная страна расцветет. Мы победим.
Підступна війна Росії проти України розкидала сім'ї українців по всьому світу. Наші захисники, які боронять рідну землю, цього року не матимуть змоги провести світлий день Христового Воскресіння у колі найрідніших. Тому підтримка від волонтерів та малечі хоч на мить подарує їм спогади про сімейне тепло. Сейчас Пасха, все хотят быть вместе, военные, конечно, в том числе. Для нас очень важно, чтобы военные почувствовали тепло родного дома. Мы хотим для этого сделать все возможное. И мы очень благодарны и детским центрам, и переселенцам, которые присоединились. Мы вот все эти крашенки, которые будут расписаны сейчас в патриотическом стиле, мы их передадим в военную часть нашим ребятам. Они, когда это увидят, мы очень надеемся, что они почувствуют частичку тепла. Розписуючи писанки для захисників України, діти здобули новий досвід, познайомились зі своїми однолітками та отримали безмежну кількість позитивних емоцій. Я хочу дати вот эти свои яйца военным, а еще я нарисовала вот такой рисунок. С Володимиром, зі святом вас, любі воїни, ми віримо в вас. Ну, і ми збираємося цей рисунок віднести в лікарню, де лечать воєнних. Завдяки великій кількості одеських волонтерів наші захисники отримують великодні кошики. Адже в Одесі діляться тим, чим багаті – хлібом, гостинністю та любов'ю. Василь Безавлук, Олексій Прокопенко, телеканал «Репортер».